Парламентська асамблея Ради Європи нагородила дипломом Тернопіль як переможця конкурсу муніципалітетів. Журі розглянуло 250 заявок від міст країн, що входять у Раду Європи. Переможцями конкурсу стали 26 муніципалітетів з України, Кіпру, Німеччини, Франції, Італії, Ірландії та Туреччини. Церемонія нагородження відбулася у Страсбурзі. Диплом міському голові Тернополя Сергію Надалу вручив президент Парламентської асамблеї Ради Європи Жан-Клод Міньйон. Це є заслуга всіх нас разом взятих, тому хочу подякувати і Раді Європи за те, що вони відзначили наше місто, і подякувати всім працівникам міської ради, всім депутатам, всім тернополянам, які працюють заради розвитку нашого міста. І вважаю, що цей диплом є символом того, що у нас є спільна європейська історія, і у нас з Європою спільне європейське майбутнє.